Квіти, янголи та патріотичні написи – все це зобразили діти з села Володимирівське та селища Сонячне Запорізького району на автівці, яка поїде на фронт. Для цього використали понад 12 балончиків, фарби та трафарети, створені власноруч. Маю я кізочки. Тобі подобається? Да. Це моя донька вирізала трафареточки для моєї внучки, щоб ми пішли з внучкою. І нарисували красиво на машину. Мені дуже подобається розмальовувати. Вже це військовим, щоб швидше була перемога. Цей позашляховик для військових придбали волонтери за кошти благодійних внесків. Керівник фонду «Допомога людям України» Владислав Калюжний каже, за 3 тижні зібрали 210 тисяч гривень. Збирали кошти всім миром, це соцмережі, небайдужі люди. Тут у нас є на Сонячному, там одна вулиця, яка активно приймає участь, допомагає нашому фонду збирати кошти. Є теж хлопці, там фермери, які допомагають. Вона обійшлася з ТО, з пригоном, всім 210 тисяч гривень. Автівка, яку розмалювали діти. Вони будуть дивитися на цю автівку, вона буде їх надихати, якнайшвидше одержати перемогу. Позашляховик передадуть військовослужбовцям ЗСУ, які воюють на Запорізькому напрямку. Воно вкрай необхідне. Це логістика, це швидкість вирішення питань, це закриття дуже багатьох питань з приводу забезпечення і таке інше. Шляхове сполучення дуже погане, ну, в тих місцях, де знаходимося ми. Тому автівки працюють на знос. Ну, люди не витримують, а автівки так само. Під час бойових дій, ну, трапляється все, що захочеш. Тому ніхто не може гарантувати, що вона прослужить довго. Але ж ми будемо намагатися зберегти техніку і використати на благо нашої вітчизни.